З 21 жовтня ті, хто не мають ПЛР-тесту або ж документу про повну чи часткову вакцинацію, не зможуть їздити між областями. Відповідальність за те, чи дотримуються пасажири та водії нововведень, переклали на перевізників. Як це працюватиме, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. В транспорті. Це мається на увазі автомобільний транспорт, автобусами, залізною дорогою і літаками. Необхідно пред'явити наявність сертифікату про в жовтій зоні, якщо це буде в жовтій зоні, одної дози двохдозної вакцини, яка дозволена Всесвітньою організацією охорони здоров'я, а за умови помаранчевої і червоної зони – це документ, який засвідчує про повну вакцинацію як членів екіпажу, як водія і так само пасажирів. Відповідальність за наявність даного документу чи в пасажирів, чи водіїв несе перевізник. Чи це буде якась людина, представник від перевізника, яка буде це перевіряти, чи це буде водій, як делегує перевізник, це буде його степінь відповідальності, скажімо.